Зараз я тримаю в руках нижню щелепу самки дикої кабана. А ось це хочу вам продемонструвати – ікло самця дикого кабана. Археозоологиня Аліна Ступак каже, колекцію з рештками самців, які були знайдені під час археологічних досліджень у Меджибільській фортеці, на широкий загал не виставляла. У фортеці досліджує кістки диких і свійських тварин 3 роки, розповідає жінка. Зараз я працюю з лівою лопаткою дорослого зубра. Власне, повна обробка наукова цього об'єкту вимагає зняття морфологічних показників. Меджибільська фортеця унікальна тим, що це приклад археологічного дослідження об'єктів, починаючи від, умовно, 13 століття до 19 століття. Це дозволяє прослідкувати, як змінювалися свійські та дикі тварини протягом буквально цих кількох останніх століть. У цій колекції кістки 11 савців, розповідає Аліна Ступак. Каже, знахідки дають змогу уявити, які тварини проживали на цій території, кого вирощували, полювали та вживали в їжу за часів Київської Русі. Серед свійських тварин присутні звичні, можливо, усім нам види. Це корови, коні, кози та вівці. Також представлені домашні улюбленці тварин, котики та собачки. З диких тварин досить цікаво, що тут присутні зубри такі велетні, і лосі, олені, також козулі, лисиці. За словами археозоологині Аліни Ступак, це кістка козулі зі слідами ударів мисливської зброї. Культурний шар, де знайшли цей фрагмент, датується 13 століттям. Археологи, окрім артефактів досить цікавих, дістають кістки різного стану збереженості, як цілі, так і досить дрібненькі фрагменти. Це свідчення того, що ці кістки були піддані кулінарній обробці. Люди споживали м'ясо, а кісточки викидали. І так вони ставали частиною культурного шару фортеці. Важко ідентифікувати тварину за дрібними фрагментами кісток, розповідає Аліна Ступак. Це кістки щойно помиті, їх я в подальшому буду відбирати для дослідження, визначати їх. Є такі, що легко визначаються, наприклад, великі фрагменти, а є буквально дуже невеличкі, які визначити до виду дуже складно, тому що отак люди їх подрібнювали з цілью кулінарної обробки. У кулінарних традиціях татар було вживання у страву конини, розповідає археозоологиня. Тут ви бачите кістки коня, власне, променеву та великого мілкову кістку. На їхніх частинах ви бачите сліди навмисного розколювання. На думку директора фортеці Олега Григоровича, вони були використані в кулінарних цілях татарськими військами, які, власне, також певний момент підійшли до фортеці з наміром її захопити. За словами Аліни Ступак, колекцію викупних решток тварин планують виставити у музеї Меджибільського державного історико-культурного заповідника. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.